збагаченням первинного, тобто бідного, каоліну білої глини, наполегливо хоче займатися Біляївський збагачувальний комбінат на Вільнянщині. Місцева райдержадміністрація вважає таке збагачення суспільною потребою, аж необхідністю. Тоді чому громада проти і вперто чинить опір вже кілька років? Шукаємо питання в темі дня і починаємо пошук з найбільш зрозумілого екологічного боку цього питання. Ну, найбільш очевидного. Екологічний бік питання будемо розглядати із гостями, які зараз в нашій студії. Я дуже дякую вільнянчанам, які знайшли час сюди приїхали, які, власне, і уособлюють ту громаду, яка чинить опір наполегливо і небайдужа до цього питання. В нашій студії депутатка Вільнянської районної ради Тетяна Плетень. Вітаю, пані Тетяно, добрий вечір. Да, добрий вечір. До нас приїхав Роман Кононенко. Роман очолює громадську організацію «Вольтера». Вітаю, Романе. І вітаю Дмитра Буркота, еколога і теж учасника цієї громадської організації. Добрий вітаю, вечір. Дмитре. Давайте для початку, бо темі вже кілька років. Для початку, ваш, як привітання, аргумент, чому ви чините опір, є каолін на ваших землях, в землях громад, які розташовані на цій території, можна його видобувати, збагачувати, переробляти, заробляти. Є, на думку райадміністрації, суспільна потреба в цьому. Чому опір? Один аргумент. Пані Тетяно. Люди на селі, я сама з села Біляївка, там живуть наразі мої батьки, мої близькі родичі, там жили дід з бабою, там знаходяться наші будівлі. І коли в 2015 році, листопаде, ну все буде вже 4 роки назад, приїжджають представники Біляївського збагачувального комбінату, і коли приходять місцеві мешканці, люди чітко виражають позицію, що вони проти, що вони знають, що таке кар'єри, вони бачать, що таке каолін, що з цього буде лише лихо і домівкам, і дорогам, і повітрю, і здоров'я, і всьому такому іншому. Пане Романе, чому против? Спротив дуже і проти. Дуже важливо екологічний бік цього питання. Це наше майбутнє, ми місцеві жителі, ми відстоюємо інтереси своїх дітей і майбутнього наших родин. І нашого суспільства Вільнянщини. Ми проти екологічно небезпечного підприємства. Ми за інвестиції, але в нормальних рамках, і щоб воно на нашому здоров'ї ніяк не відражалось. Тобто аргумент здоров'я. Здоров'я, тих, хто там живе, жителів, які там знаходяться. Дмитре, ваш аргумент. По факту, розумієте, немає жодних економічних, суспільних або інших переваг над тими екологічними ризиками, які ймовірні при будівництві та експлуатації подібного об'єкту. А саме кар'єру з відкритої розробки і фабрики з мокрого збагачення, також з допоміжними об'єктами, такими як хвостосховища або шламонакопичувачі. Ці всі об'єкти, які розміщені будуть у безпосередній близькості до населених пунктів, це просто неймовірний ризик для оточуючих населених пунктів і частини міста Вільнянська взагалі. Ви в цій боротьбі з якого періоду кожен із вас? Ви від самого початку, як, що і хто вас переконав братися за це, бути небайдужим до того, що відбувається? Ну, я з 2015 року, коли в селі були перші збори, потім це листопад, потім були вже збори, приїжджав сам директор, власник комбінату Вотінцев, він приїжджав до районної ради, я як депутат була запрошена, також там були запрошені голова сільської ради Клименко Павлівської, на території якого знаходиться цей кар'єр, і був запрошений Кривохатько. Вадим Вікторович, він як народний депутат, коли привозили перший раз і показували презентацію, у них були документи з картинками, все добре, чудово. І тоді також були вже потім громадські слухання, коли оголошені в березні, були збори у селі Біляївка, де були зеленянці, які живуть прямо на кар'єрі з роздолям, і біляївці, де люди вже чітко виразили свої думки, що це будуть і з водою проблеми, зі світлом проблеми, що це будуть проблеми
дійсно екологічні, що це буде пил, що це будуть автомобілі, що це будуть люди збагачуватися за рахунок здоров'я місцевих мешканців. Що тобто роботи збагачення там? Каоліну не для збагачення здоров'я місцевих. Цих людей. Да, те, що говорять, що це суспільна потреба, це тому, що каолін віднесений до загальнодержавної корисної копалини. Угу. Податків, таких як багато мільйонів нам малюють у громаду, їх все одно не вистачить, щоб вилікувати потім людей з наслідками, адже питання радіації, питання того, що там, крім каоліну, є інші небезпечні речовини, підіймали з самого початку. Угу. І люди в селі, да, як люди в селі, вони знали на чутках, знають це, що там ще в 50-х, 60-х, 80-х годах, коли були випробування, знаходили радіацію, тому це закрите. І не розроблялася ця територія, хоча була включена в перелік. Тобто в радянський таких час була спроба там теж видобувати ці копалини? Так, да, досліди весь час проводили, зараз вони, директор показує ці досліди, що вони проводили, ну, частину показує, там багатотомна робота, 15 томів, і там вже на той час все время в селі люди побоюються, що є радіація. І тому громадські слухання, приходять люди зі знаками радіація. Угу. Постійно це звучить, що там є радіаційна загроза. Ви в цій темі теж з 15-го від початків? Ну, більш активно з 17-го року, 31.03.17 року біля адмінбудівлі Вільнянської районної державної адміністрації повинно було, як сказала пані Тетяна, відбутись презентація Біляївського збагаченого комбінату. Приїхали люди, екрани, папери, вони повинні були розповісти, наскільки це економічно доцільно, як це добре, який буде розвиток громади і все таке інше. Але зібрались місцеві жителі нашого всього Вільнянського району, з міста, з району. Прийшло дуже багато народу, десь, може, понад 1000 осіб. Ми також збирали підписи, в цей день ми зібрали понад 780 підписів. Угу. Проти. Проти. Угу. Проти Біляївського збагачувального комбінату. Ну, звичайно, люди були настроєні дуже рішуче. У нас був гроб, були у нас вінки. Це як відзнака того, що це похорони нашої екології, нашого здоров'я і нашого майбутнього. Ми закликали до місцевої влади, до голови Вільнянської РДА тодішнього, також до цих бізнесменів, але вони до нас не вийшли, ми піднялися в залу, де повинна була відбутись презентація, і ну, вони покинули залу. Тобто це відео ви використали у зверненні до нинішнього президента. Так. Давайте ми фрагмент цього подивимося і продовжимо розмову. Отже, як відбувається ця боротьба, як відбувається це протистояння, і оце звернення, і що далі може бути? Прошу, увага на екран. Це відео, яке якраз ваша організація зробила. Дякуємо вам за це. Чи там ніякого раду на сьогодні немає? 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 Проти кар'єру! Ми проти кар'єру! Ми проти кар'єру! Пізніше, якщо встигнемо, то чи була реакція на звернення, бо саме звернення ми не давали, ви зверталися до нинішнього президента. Я більше про оці дані, які тут лунають, як доведено титрами, доведено, що перевищений рівень радіоактивності і що відкритий кар'єр – це шлях до тотальних онкозахворювань. І ми ще трошки з цього відео підмонтували, отам, де ви показували просяну. Давайте трохи про це. Отже,
де доведено, ким доведено, чому на це не зважають, бо є інші висновки, і вони теж є документальні, і про Просяну. Дмитре. Ну, по факту, як було видно з відеоролику з цього звернення, акцент на урані – це, ну, як привід до загальної загрози радіоактивної. Це такий ахтунг для всього, не тільки Вільнянська, і Запоріжжя, і далі. На тому етапі ми не могли ще знати. Це не було зрозуміло, є взагалі там загроза радіоактивна, чи такої немає. Сьогодні ми можемо твердо сказати, і це закріплено в протоколах досліджень, які були проведені трьома незалежними організаціями, сертифікованими. Там є і уран, тобто Запорізька установа одна була, це державна установа, Запорізький обласний лабораторний центр, там дуже досвідчені фахівці. Ми і до трьохсторонньої групи надавали туди воду, проби води на радіоактивність, вона була підтверджена, і після було до понад 30 разів зафіксовано перевищення рівнів альфа-активності. Друга установа – це центр радіоекологічного моніторингу з міста Жовті Води, це Дніпропетровська область. Ми безпосередньо туди також відвозили воду, і в трьохсторонній групі були відібрані ці проби. Також зафіксовано у понад 30 разів перевищення за альфа-активністю. І основна, головна установа в нашій країні – це Інститут громадського здоров'я імені Мардзєєва, Київський. Там взагалі найдосвідченіший, мабуть, фахівець в країні, можливо, і не тільки, Бузиний Михайло, який особисто контролював весь етап, і було зафіксовано перевищення, окрім альфа-активності, такі ж тотожні дані, в принципі, було виявлено ще й вміст природних ізотопів урану, які перевищували в воді на 6 метрах від 1,6 до 2 разів. Це вже перевищення норм радіаційної безпеки. Це є у вас в документах? Це є в протоколах, так. Всі ці протоколи, вони доступні громадськості, вони навіть включені в звіт з оцінки впливу на довкілля. Це головний екологічний документ разом з висновком по факту, який є у Біляївського збагачувального комбінату. Бо, на жаль, висновки, на жаль, зроблені були, що стосується впливу на довкілля, оцінка впливу на довкілля ОВД, спочатку в лютому місяці це було відмовити, не дозволити, бо шкідливий вплив, а вже в квітні, ну, датовано врешті червнем, дозволити. Це трохи пізніше. Втім, як ви це пояснюєте? Чому такі дані, а є інші дані, які говорять про те, що санобробка, допустимо, не сильно перевищує, 30 раз і не сильно перевищує, такого ж не може бути. Дивіться, тут ситуація загрозлива ще в чому, що ці перевищення зафіксовані виключно на обмеженій території планованого видобутку. Тобто це населені пункти Зелене і село Зелене і село Роздолі, яке безпосередньо контактує з межами видобутку і з гірничим відводом. І сама територія, де планується видобуток. Якщо взяти там 500-800 метрів наліво-направо, і ці дослідження ми також провели, нам було цікаво, то там абсолютно нулі, розумієте? Тобто от виключно така незначна в плані загрози територія, там десь 150-160 гектарів. Саме на неї сфокусована увага. Саме на ній. І ці дані, вони дозволяють також стверджувати про те, що там не зовсім мікоалін, тому що повинно ж бути якесь джерело. Ми наразі, ми наполягали, в тому числі і в процесі громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, провести більш глибинні дослідження, щоб виявити джерело. Хоча воно, в принципі, очевидне, це, напевне, гранітний щит, який, на якому, власне, і знаходиться сама ця корисна копалина, так і весь регіон. Але ж інвестор відмовився проводити, і чомусь фахівцями Мінприроди на цьому також не було зроблено жодних акцентів. На цьому ж гранитному щиті знаходиться і Просяна, наскільки я розумію. Звісно, це один пласт. Що це за поїздка була? Ми побачили там такі, як з фантастичного фільму про Марс, ці кадри. Це що? Так, ну, зараз на часі. Там у нас родюча земля, розпайована, фермерське господарство, тутовник, балка, все гарно. Тутовник – це місце, де тутові дерева. Дерева. Шовковник. Тобто там звірі є, трави різні, дерева, все прекрасно, все гарно. Але нам потрібно було провести паралелі і плигнути в часі, тобто побачити, що буде відбуватися через певний проміжок часу. Ми подивилися на різні родовища, які рядом безпосередньо біля нас, і 85 км від нас знаходиться Просяна,
Дніпропетровська область. Ми поїхали туди. Ми селище міського типу. Ми спілкувалися з місцевими жителями також, але нам було цікаво поспілкуватись було з головою селища міського типу Просяна Залюбовським. Ми їздили на кар'єр, ми бачили збагачувальну фабрику. Він нам розповідав про різні речі, які відбуваються там, про те, що там, коли від там є збагачувальна фабрика, є там збагачувальна... є кар'єр, і там видобувають от такий самий первинний каулін. Так, так, там видобувають первинний каулін. Скільки вже там часу його видобувають? Це там фабрика з якого 60-го року, да? Ага. Десь так. Вона довгий переходить час, з руки в руку, в руки. В наш час там і американські інвестори були, там і рейдерські були якісь захвати. Ну там, але вона працює так на часі. І по факту, наскільки це безпечно, небезпечно? По факту він задався питанням вияснити, що відбувається в сім'ях, як рівень здоров'я у людей на даному етапі. Люди, він розробив програму, щоб звертались люди, які мають онкологічні захворювання. Він сказав, немає родини, з якої б не звернулися люди з цього питання. Також він Соціальна програма підтримки програма. Так, там невеличка сума коштів для людей, які хворіють на онкологію. Також він нам розповів, що в школі в них 400 дітей, 200 з них не ходять на фізичне виховання, тому що мають якісь вади, відхилення і все таке інше. Ми своїми очами побачили, що в занедбаному стані саме місто, ну, інфраструктура дуже така поганенька, води там у них немає, тому що з кар'єром вода пішла 8-16, зараз 32 метри. В глибину. Також, так. Да. І багатоетажні будинки, і біля них оці колодязя, і вони там насосами подають усе. Інфраструктура занедбана, дороги погані, оця техніка збагачувального комбінату їздить. Сам комбінат димить. Якщо там, ну, у нас є відеоматеріали, і він каже, якщо інколи вони по ночам вимикають очисні споруди, і у нас просто йде сніг. Тобто це жах. Цього білого каліна. Ну, так, так. І про ризики для довкілля Вільнянського району і Запоріжжя ми запитували у дуже поважного професора, доктора біологічних наук і завідувача кафедри загальної прикладної екології і зоології Олександра Рильського. Він зараз у Львові на науковому форумі, він телефоном нам дав відповідь, і він назвав, ми просили, найсерйозніші ризики, які можуть бути, якщо в Вільнянську, ну от на цій території, буде все-таки розроблений кар'єр. Слухаємо Олександра Федоровича. Цією інформацією, яку я маю, то є два небезпечних і негативних моменти. Перше, що це буде відкритий видобуток і будуть знімати чорнозем. Там дуже гарна земля, чорнозем високої якості. І це значить, що практично ця територія буде знищена. Друге, щоб достати той каолін, то треба проходити через шари води, які мають забруднення радіонуклідами. Ясно, що цю воду будуть скидувати річку Вільнянка, яка там протікає, і все це попаде в Дніпро. Вище з водозабору міста Запоріжжя, тобто питної води. Зрозуміло, що це не можна допустити ніяким чином. Ну, і ще один аспект. Знову ж та інформація від активістів, що цей каолін буде вивозитися з України. Тобто ці ділки будуть отримувати просто гроші, а Україна буде перетворюватися в пустелю. Як не допустити перетворення на пустелю? 3 роки ви боретеся. Треба вести боротьбу у цивілізованому правовому полі. Пані Тетяно, що далі ви плануєте робити? Бо от у нас є, і ми навіть можемо показати, відповідь Міністерства екології та природних ресурсів у лютому заборонити, про що ми говорили. Там було сказано, що відмовити, є ризики. І проходить певний час, ну там от ми бачимо Міністерство екології, на запит Біляївського збагачувального комбінату дає відповідь, що не можна там проводити ці роботи.
Але проходить час і змінюється рішення Міністерства екології та природних ресурсів, і врешті отримується позитивний висновок. Поки діяв цей висновок, Державна екологічна інспекція, ми зв'язувалися з його нинішнім очільником в Запорізькій області Павло Буланович, він надав таку вичерпну і чітку відповідь, що коли діяла заборона, в травні виїжджали на місце, робили інспекцію, там не велися ніякі роботи. У нас є відповідь. Зараз заборона знята, і зараз ми маємо документ, який показує, що отут написано, що не можна, а зараз документ, що ну, там дуже складно, там 18 аркушів паперу, на 12-му ми знаходимо, що можна впроваджувати оцю плановану діяльність, допустима впровадження планованої діяльності, а планована діяльність – це видобуток, збагачення, це вже на слово. І знищення земель. Знищення земель – це вже наступне, так? І вивіз, поки я не бачу ніяких документів, куди ж будуть вивозитися ці землі. Ось, і остання сторінка, 18-та, що ну, це далі не обговорюється, це треба виконувати. Що робити? Коли було відмовлено перший раз, навіть відмова не зупинила і відсутність дозволу на таку діяльність не зупинила Вільнянську районну державну адміністрацію посадових осіб, які вже почали видавати розпорядження на викуп земельних ділянок для суспільних потреб під каліновий кар'єр. У відмові вперше було аргументовано тим, що опис недостатній, щоб встановити, які екологічні загрози це понесе, які буде мати наслідки. Просто ми маємо, до речі, з сайту районної адміністрації, це якраз ті розпорядження, про які ви говорите, просто з якоюсь турбошвидкістю вони віддаються. Да, за останні кількість. Півроку через одне розпорядження стосується. Ну, так найактивніше частенько. З березня, а далі з березня одне, а далі з червня і потім аж 3.07.08, далі 24.09, 2.10, тобто одне за одним розпорядження про те, щоб цю землю забирати з приватної власності, продавати і в оренду здавати комбінатам. Да, ці розпорядження стосуються лише 40 гектарів, хоча на первинний час 160 гектарів – це детальний план. От скільки вже розпоряджень, це саме на 40 гектарів перших вже їх видано. І там на зняття вже ґрунтового покриву одне з останніх, потім вносять інколи зміни, потім на оренду є дозвіл, на зміну цільового призначення є дозволи, ну і так по цим земельним ділянкам, викуп, викупна ціна і так далі. До речі, там не сказано, там сказано, що це родючий шар ґрунту, це сказано в документах, його знімають, зняття збереження використання. Ніде не сказано в документах, я не знайшла, де збереження. Розробляється це проєктна документація. Напевно, там воно є. Не до всіх доступ документів ми маємо. Зараз повернемось до ОВД. Коли подають вже інші... ОВД – оцінка впливу на довкілля. Да, подають то, вони звіт з оцінки впливу на довкілля. По-першому, їм відмова, тому що недостатній опис, не можна оцінити вплив цей. Коли подається другий звіт з оцінки на впливу на довкілля, ми, звісно, вивчаємо з людьми. В перший раз ми надаємо зауваження, які не публікуються, ну, надходять туди, не публікуються. Другого разу ми вивчаємо знову звіт і бачимо, що звіт якісно не відрізняється від попереднього. Ну, на 5% десь відрізняється, змінені розділи і нічого іншого, більш досконалого там не описаного, але цей звіт, він має позитивний висновок при тому, що є супротив людей, є заяви, є підписи, є 1600... Є документ аналізу ситуації. Є 1600 сторінок зауважень до звіту, вони всі публікуються, це все газеті, публікації в газетах не районних, ми не знали, що починаються ці процеси, тому що публікували в київському урядовому кур'єрі, що почались, щоб ми не знали, ну, хотіли уникнути. Всі ці слухання, люди ходять, люди проти, це все одно роблять і їм затверджують. Наразі затверджений звіт з оцінки впливу на довкілля, позитивний висновок надано. І його згадує адвокатка Біляївського збагачного комбінату, як те, що всі документи, які дозволяють працювати, у них є. Вона про це говорить телефоном, це було в нашому сюжеті інформаційної програми, що тут вони все роблять в рамках правового поля. Ну, наразі у нас є позови до суду. В правовому полі ми вважаємо, що інакше. Ми маємо можливість позиватись до суду. Не позиваємося як громадська організація, позиваємося як районна рада. У нас два позови підтримані депутатським корпусом. Це позов на Київ, на
міністерство, що видало спеціальний дозвіл, адже дозвіл видано теж з порушеннями законодавства. Ну, на нашу думку, районна рада прийняла рішення, триває зараз судові засідання з цього питання. Також у нас є позов від районної ради щодо затвердженого детального плану території з розміщення. З того, що мені відомо, там, тож, з того, що коментує адвокат, затверджений детальний план був розроблений ще в 2017 році. Затверджений був комісією при облдержадміністрації, так як в районі такої комісії немає. З того часу він не змінювався. Але Біляївський збагачувальний комбінат зараз уже цим планом не керується. Вони змістили свої основні потужності саме в тутовник, в розлом цей, де йде балка. Вони це все перемістили. Вони перемістили ці землі, які будуть, крім шару ґрунту родючого. Тобто там вже зміни є. Да, там ще буде глина, багато цього. Вони це все поміняли, змістили і перемістили. По тому, що є ОВД, зараз я знаю, що також є судові справи, позиваються і жителі позиваються до БЗК, і позиваються до райдержадміністрації, позивається той власник, якого не викупили останню земельну ділянку. Позивається, є власник, який не продає ділянку. Є один такий власник, позивається, на сьогодні є справа в Дніпропетровському апеляційному третьому суді на цього власника, в якого хоч примусово забрати земельну ділянку. Для суспільних потреб. Да, для суспільної законності в правовому порядку, в законності самих документів і отримання цих документів сумнівається і Вадим Кривохатько, народний депутат 8-го скликання від цього округу. Пана Вадима, представників влади, які дають розпорядження, які підписують, з якими є серйозне протистояння у громади, ми публічно запрошуємо в ефір продовжити цю тему і офіційно запросимо також, тому що питання відкрите, і наскільки я зрозуміла, йдеться про те, що якщо не будуть працювати ці механізми, то може бути силовий варіант. Будуть інші, дійсно. І це дуже небезпечно, тому що це дійсно, от у нас на мапі це червоним, цей кар'єр, ось він тут, там, де може бути кар'єр, така червона пляма, як така червона зона напруження. Я вам дуже вдячна, що ви не полишаєте боротьби. Я запрошую вас продовжувати і інформувати нас, тому що ми через 3 роки ось тільки починаємо про це говорити, бо тоді якось вдавалося уникати такого гострого протистояння. Тут як побажання, щоб ця червона зона перетворилася, як кажуть, як в Біблії, зелені пасовиська миру. Ну, тобто, щоб це стало якраз, як там у вас ви показуєте райський куточок, щоб так він і залишився. Спасибі, що ви тут. Тему пильнуємо, продовжуємо. Маю сказати наостанок і про те, що завтра мала відбутися публічна дискусія про інклюзивний табір «Мистецтво без обмежень», яку мала модерувати виконавча директорка Запорізького ромського центру «Лачодром» Анжеліка Білова, на яку сьогодні зчинено зухвалий страшний напад. Вона зараз в реанімації. Зичимо лікарям, які її рятують, благословення і того, щоб їм вдалося. Зичимо одужання, будемо цю тему пильнувати, в понеділок беремо цю тему для обговорення, завтра більш широко і детально. А повертаючись до нашої сьогоднішньої теми, все одно хочеться побажати залишатися небайдужими насамперед. Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами, спасибі Ганні Кириченко, яка здійснювала переклад нашої розмови мовою жестів. Отже, пильнуємо, це наша земля, це наша Україна. Вольтера, це наша вільна територія, про яку ми маємо дбати. Спасибі, хай щастить. Ми вдячні. До побачення.